Волонтери проводять опитування серед відпочиваючих на пляжі «Стрілка». Чи знаєте ви щось про екологічні проекти? Так, чули, так. Ви брали в них участь? Ні, не брали. Миколаєвець Геннадій Лопатишкін на пляжі буває регулярно, займається спортом. Чоловік говорить, останнім часом тут стало помітно чистіше. А проєкт по прибиранню і дослідженню берегової лінії покращить ситуацію ще більше. Річка – це ж і забезпечує водопостачання місцевих жителів, тому це впливає і на наше здоров'я населення, тому я позитивно сприймаю такі заходи. Сміття збирають на ділянці в 100 метрів. Саме на цій ділянці протягом 3 років збиратимуть та досліджуватимуть походження сміття волонтери екопатруля. Ми будемо моніторити, яке сміття найбільше зустрічається на пляжах, в тому сенсі, які це фракції, чи це теж, яке можна перероблювати, чи не можна, скільки його зустрічається, наскільки вони засмічені, ці пляжі. На здивування, пляж навіть дуже чистий, багато такого мілкого, дрібного сміття, як кришки, недопалки ці ось, і багато чогось такого, що навіть ти не зрозуміло, що це. На 100-метровій ділянці екопатруль сьогодні зібрав 170 грамів сміття. Знахідки описали у спеціальній анкеті та розсортували в баки. Організатори акції – Всеукраїнський молодіжний рух «Let's do it Ukraine» та Агенція розвитку Миколаєва. Проєкт триватиме 3 роки майже у всіх регіонах України. Ми хочемо дізнатися повсякденні звички, що впливає на те, що сміття з'являється на пляжі. І це буде такий довготривалий проєкт, який після визначених всіх цих даних соціологічних досліджень та наукових досліджень, ми будемо розробляти мапу дорожню для громад, щоб вони могли втілювати такий проєкт, чистити береги та залишати їх чистими, аби наші пляжі стали гідними блакитного прапорця міжнародного рівня. Ми не дарма вибирали цей пляж, тому що, як ви бачите, тут завжди дуже багато мешканців відпочиває. І взагалі цей проект «Чисті пляжі разом» покликаний на те, щоб об'єднувались і мешканці міст, і громадські організації, і, звісно, органи місцевого самоврядування та бізнес для того, щоб робити так наші місця кращими. 19 червня у рамках проєкту відбудеться всеукраїнська екоекспедиція. Валентина Гурова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.